Щасливі моменти, які ми провели на дитячій площадці, залишаться в нашій пам'яті назавжди. Навіть розбите коліно можна вважати приємним моментом. Радості дітям, які граються ось на цій площадці в мікрорайоні Доси, не позаздриш. Після проливних дощів у Мукачеві дали знати про себе не тільки зливні системи прибудинкових територій, але і основа, якою підсипали дитячий майданчик. Люди кажуть, якщо б насипали хоча б пісок, а не глину, такої ситуації можна би було уникнути. То мало би обкладено бути чимось, чи якісь доріжки зробити, а так діти ніякої можливості не мають гратися. Я би просто не пускала на цю площадку дитину гратися. Тому що там болото. Там води, посмотрите, скільки. Там, мабуть, вмісто землі привезли гліну, яка не пропускає воду, тому лужі залишаються. То хто б таку грязь дитину пустить? Якби це не глина була, а нормальна площадка, звісно, можна було б гратися, але просто завезли ґрунт, який не являється ґрунтом, а це, скоріше всього, якась глиняні відходи, і діти тут не можуть гратися. Топить. Обіцяли зробити краще, ну, зробили так, як зробили. Якби ґрунт цей був засіяний травою, то, може, поглинало б ту воду, а так. Моє мнення, замилили людям глаза, от моє мнення. Проблема, як вважають мешканці мікрорайону, і в зливних системах. Після дощу, який нещодавно пройшов містом, залило цілу вулицю з майданчиком. Рішотки не обслуговуються. Ні ЖЕК, ми вчора топило під'їзди, ні ЖЕК. Ні водоканал, в міськвиконком дзвонили. Ми своїми силами мусили рішотки знімати і чистити, бо тут затоплена вся територія була. З всієї території вода зійшла сюди. Тому трошки це не продумано. Батьки дітей кажуть, гратися малеча в багнюці не може. За альтернативу – дорога, по якій проїжджає щодня купа автомобілів. Спасибо, звісно, я нічого не говорю. Ну, здесь у нас вже і автобуси їздять, я лично сама бачила. На той стороні ночував этот, як ці великі машини? Каміон. Да. Визивали міліцію, гасають здесь, як, ну, говорю, ну, траса. Люди кажуть, зверталися до представників міської влади про встановлення обмежуючих проїзд транспорту стовпчиків, але з минулого року до цього часу жодної реакції. Предупреждали ми, коли робилася дорога, ребята, поставте обмеження одразу. Обмеження поставлені були, не були зовсім. Нам сказали, нету в цьому самому чертежах. Кажуть мешканці будинків, що компетентні органи обіцяли виправити помилку і зробити все, як має бути. Мають сподівання, що все так і буде, але якщо ситуацію з дитячим майданчиком та дорогою, яка стала проїзною для будь-якого транспорту, не виправлять, будуть діяти радикальним способом – встановлять обмежувачі самостійно.